Вітаємо! Я Надія. Та Іва, ми співзасновниці Ксі Простору. Ксі Простір – це міждисциплінарний культурний хаб. Ми створюємо середовище для молодого українського мистецтва. Ми працюємо вже 6 років і за цей час організували більше 400 івентів. А зараз ми переїхали до нового приміщення. Чекай, не закривай! Ми маємо тобі дещо показати. Підемо з нами. Зараз ми знаходимося у центрі сучасної культури Дніпра. Тут ми будемо організовувати незабутні події. На вас чекають нові сезони клубу «Смак кіно», співпраця з міжнародними фестивалями кіно та анімації, артістоки, лекції, перформанси, вечірки. Тут буде знаходитися величезний екран та аудіосистема. А тут ми будемо збиратись на тіндеру, малювати з натури та пити чай. Також простір буде трансформуватись, тож ми зможемо організовувати більш затишні філософські зустрічі, мітапи та читальні групи. Ще простір буде використовуватися як виставковий. Наша мета – популяризувати молоде, сучасне українське мистецтво. Ми хочемо відкрити нові імена у Дніпрі та Україні. Це буде живопис, фотографія, скульптура, інсталяції, аудіовізуальне мистецтво та крос-секторальні практики. Ми вже маємо план виставкових проєктів, але відкриті до нових ідей для реалізації. А зараз перейдемо до нашої майстерні лабораторії. Тут ми будемо експериментувати і створювати. Ми обладнаємо майстерню різними інструментами для роботи з матеріалами та техніками. Це буде, наприклад, базова деревообробка, робота з металом, пластиком, електроніка. Ви зможете відвідувати різні воркшопи або вчити один одного. Це буде так званий художній коворкінг або мейкерспейс. А ще у просторі ми будемо записувати цікавий онлайн-контент для вас. То як вам такий план? Ми хочемо робити Ксі Простір краще для вас. Допоможіть нам втілити задумане в життя. Підтримайте нас на спільну коштів.